Слава Богу. Після цього робочого тижня я зрозумів, що неділя це самий прекрасний день в нашому житті, тому що ти нікуди не спішиш, ти не думаєш, що тобі треба рано вставати. Ти просто приходиш, просто відпочиваєш і ти не чуєш про вибори, ти чуєш щось про Бога, ти чуєш щось про. Навіть йшов сюди, і то-то чую за парканом, кричать спорять, думаю, що там сталося, Підходжу, чую про, говорять про цих президентів і скрізь говорять про такі можливо і важливі речі. Але коли ти приходиш сюди, ти розумієш, що завдяки тому, хто я ем, посмію сказати, вривається в наше життя, завдяки тому, хто вривається і одного разу три роки назад він вірвався в моє життя, це. Ісус Христос. Він відкривається, Він наповнює твоє серце яким сенсом життя. Ти бачиш якусь ціль, ти йдеш до неї, ти бачиш вже те, не те якесь таке, яке закінчується, але ти бачиш те вічне. Ти бачиш те вічне, ти роздумуєш про те вічне, і ти можеш подумати про вічне, і ти можеш бути співучасником цього вічного. І Бог Він має ключ до кожного з нас. Він ключ знає, як сказати. І Скільки раз я чув свідчень, скільки раз я переглядав свідчення, як Бог відкривається, особливо навіть і дітям, які виросли в віруючій сім'ї. Я чув одну історію, що діти, які росли в віруючій сім'ї, вони були такі доволі багаті. Вони друзі були і попали в аварію. Вони розуміли, що вони зробили, ну, гуляли десь, вони поїхали гуляти на танці якісь, і попав в аварію. І цей друг один як би став. Покалічив сильно, він лежав в лікарні. І цей друг, який вони двох там були, компанія людей, він підходить і він цей лежить в лікарні, каже, все, я розумію, що з Богом жарти погані, все, я не знаю, що, я вже боюсь, не знаю, що робити. А ця людина, цей хлопець, друг його, він каже, ну він злякався так, і виходить і говорить, каже з Богом. Я почав з Богом говорити, каже, ну каже, ну, Бог, я якби знаю, що ти все можеш. І навіть зможеш зробити мене каліку, якщо я буду продовжувати робити такі речі. Але знай, що я буду самим нещасним членом твоєї церкви, якщо ти зробиш мене таким». І проходить буквально місяць, і він попадає з апентицитом в лікарню. І так сталося, що до нього не ходили родичі, була погана погода, і він каже: Я став залишатись сам собою наодинці. Раніше я боявся, я не знав, що з собою робити. І я говорю про себе з свого досвіду життя, що коли був невіруючим, я зразу намагався, коли сам залишаюся, людина вона вона зразу, ну, вона хоче чимось себе заповнить. Вона бере телефон, вона включає ноутбук, вона включає музику, щось послухати, з кимсь поговорити, може взяти Біблію, може помилитись. Ну, Вона боїться бути сама собою. Вона не знає, що з собою робити. І він говорить, каже, що перший раз Бог мені відкрився. Людина, яка виросла в церкві, він говорить, що. Я почав молитись, я почав плакати, я почав бігати по цій лікарні. І каже, якщо я проміняю тебе на оці невічні цінності, зроби мене калікою. І каже, я згадав, що буквально місяць назад я говорив зовсім інакше. Я розумію, наскільки людина повинна зустрітись з Богом і бути духовно відроджена, щоб бачила правильні цінності. Вона бачила і реагувала на якісь події, які відбуваються в нашому житті. Апостол Павло говорить в першому посланні до Корінфян, він говорить в третій главі, що я, за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий будівничий, поклав основу. Він говорить, що Він заклав якусь основу, тобто Ісуса Христа, вчення про Ісуса Христа. Він говорить, що Він поклав правильну основу, як мудрий будівничий. Але кожен на ній будує, і кожний хай зважає, як будує, він далі продовжує. Він захищає своє служіння, він захищає якби статус церкви, там були розподілення, що хтось говорив, що я Аполосів, хтось говорив, що я Павлів, хтось додумався навіть сказати, що я христів. тобто я віруючий, а ви якби ну, не віруючий. Ми розуміємо, що церква вона повністю віддалилася і далеко десь так відійшла від тих хоча б фундаментальних істин, як Павло говорить. І він говорить: кожен з нас щось будує. Кожний з нас він будує якийсь, він інвестує свій ресурс, він інвестує свій час. І він говорить, кожний зважає, як будує. Хтось будує золото, хтось з дорогоцінного каміння, хтось будує срібла, хтось будує із дерева, хтось з соломи, хтось сіна. Але прийде день, той вічний день, коли ми станемо перед Богом, ми щось йому принесемо. І кожне діло буде випроводене. Хтось, я наскільки розумів, він говорив про служіння, що є такі речі, коли в церкві служиш, і вони просто не приносять або вони приносять якусь тимчасову користь, або от зовсім користі не приносять, тому що вони згорять для будівлі, вони якби ну вони не потрібні, а хтось приносить вічну сінність. Кожен з нас інвестує якусь, кожного ну, себе в якусь справу. Він будує своє життя, він будує себе, він прикладає зусилля, він ревносно цим займається, хтось спортом, хтось навчанням, хтось, як в певній мірі він виділяє більше уваги ті речі, за що він переживає. Я так задумувався, що Бог інвестував в наше життя, що Бог інвестував в моє життя, будучи. Людину, яка виросла в невіруючому суспільстві і невіруючій сім'ї, що Бог інвестував, що Бог відкрив за цей час, і навіть за той, коли я якби не сильно чув і не хотів слухати про нього. Я хотів би почати свої розуми з того, що Бог є особистість. Бог є особистість. Він говорить в Євангелії, що Єрусалиме, Єрусалиме, скільки раз я хотів. Тобто в нього є бажання. Він щось хоче, він, він також може бути засмучений нами. Він також має якісь певні цілі. Це не просто якась неординарна субстанція, або якийсь космос, Бог є сила, Бог є ще там щось. Це є особистість, яка має певний характер, яка має певні цілі, яка має певні бачення кожного з нас. Бог є особистість. І якби, особистість, вона, ну, вона не може бути самою, як я вже говорив, вона хоче чимось, ну, вона не може просто для себе жити. Бога така природа, що він ну, не може якби, поставити, хоча може з однієї сторони, але в нього така природа, що він не може поставити всіх, якби створити для себе якихось роботів. Ти пішов, йому те зробив, той так сказав, той так подумав, той і так щось якби, переказав, як він захотів, так як можливо, так би треба було. Але Бог є особистість, і Він зробив нас вільними людьми. Ось Він створює людину. Ось він створює людину, він дає їй волю, він дає її вибір. І там говориться, що Він довірив її. Він довірив її, дав владу над усим, що було на землі, і він довірив її. Я так задумався над цими днями, що скільки Бог, він довірив мені, скільки Бог довіряє кожному з нас, якесь певне служіння, якихось людей, якихось. Тих людей, в якому ми служимо, те, що ми маємо людині, можливо, щось сказати, скільки Бог довіряє нам. Він взагалі віддав всю владу в церкві, він віддав, усе, Боже, він віддав усе, що належить цьому світу, Він віддав владу в руки церкві. І скільки Бог, Він просто показує оцю довіру на на якійсь справі. І він довірив людині, там, в Едемському саду. Проходить час якийсь, який проходить певний час, і щось відбувається не так. Якось Єва і Адам вони відреагували на слова змі, якось ну не так, якось не по-духовному. Якось вони подивилися більш на себе, ніж на Бога. Вони подивилися на свої бажання, на те, що ними руководила якась певна похоть очей, те, що вони дивились на це яблуко і вони не хотіли просто їсти. Ну, в них не було певних потребностей, вони не були голодні, вони не голодали. Але вони якби, заблукали в своєму духовному житті. Вони трішки пішли не тею дорогою, навіть не помічили цього. Вони розірвали оцю довіру між Богом і людиною. Стало якийсь такий великий прірва така, між Богом і людиною. Як би ти думаєш, ти як читаєш і думаєш, все, кінець. На цьому міг бути кінець, на цьому е, ну, якби, ну, все, для чого Богу займатися цими. Якби такими, вибачаю, за словом, жалкими людьми, які просто самі від, відвернулись від Бога. Для чого Богу вкладати такі великі інвестиції, для чого Богу вкладати свій просто всю свою душу, весь свій характер, всі свої сили, можна так сказати, для того, щоб більш і більш зближитись з людиною або, можливо, повернути навіть у більший статус, ніж були до цього. Вони розірвали цей контакт, і Бог почав, якби, не просто відвертатися, він почав ще більше і більше тягнутися. Проходив час, Бог вибрав. Собі Божий народ. Як читаєш, дивишся цю історію на Божий народ, ти на цих євреїв, ти розумієш, що все-таки певна кількість людей, вони, ну, певна така більша кількість людей, вони якось би були все-таки трішки так далеко від Бога. Вони були якби, саме обмежували від нього. Мойсей, вони говорять Мойсею, що Мойсей, ти піди, ти піди домовся з Богом. Ми якби почекаємо тебе тут, для нас це вже та територія, яка ну, занадто. Це вже та духовна територія, яку ми не можемо подолати. Ти піде домовся, ми маємо якісь свої, ми тут живемо, ми займаємося своїми земними справами, ми будуємо, ми, ми переживаємо те, що буде завтра, те, що буде післязавтра, ми, план, ми плануємо. А ти думай про це духовне? Ти піди, ти піди. Бог говорить, що апостол Павло говорить в першому розділі до євреїв, в першому вірші, що Бог здавна, Бог здавна він говорив через пророків до народу свого. Ще з, ще з самого початку він говорив через пророки. Тобто Бог він вибрав певних людей, були пророки. До них зверталися навіть язичницькі царі, Бог він говорив свою волю через пророки, він не скривав. Він... Ці люди були наповнені певною відкриттям більше, ніж ті люди. Вони були, певно займали певний такий статус в духовному світі. Для них було певне. Е... Певне бачення більше, ніж для інших людей. Вони мали таку ревність, і, як зачитував Діма, що цей Ілля він прийшов і я так малював багато разів цю картину. Він просто насмілився прийти до цієї вдови і до цього сина. Він насмілився просто, би, по откровенню Богу, він насмілився сказати спочатку мені. Спочатку мені дай, бачучи цю нестачу, бачучи, як можливо вони вже вмирали. Він каже, що ну вона говорить, що ми зараз готуємо і помремо. Тобто, в якому стані вони перебували, в якому стані просто не то, що духовному, а фізичному перебували. Він мав дерзновіння сказати: спочатку мені зготуй. Спочатку мені, не просто так по любові, якось так по-доброму. Ну, я як думав, як би я відреагував на це, як би я сказав, ну, хто ти такий, як ти маєш таку, ну, якби це мій син, якби ми, ми помремо, нас нема що їсти, а він мав дерзновіння. Всі люди мали певне бачення від Бога. І проходив час, проходив час. і... Люди все далі і далі, все далі і далі, чим ішла ця історія цього старого завіту, цієї старої епохи, в е, історії людства, все далі і далі вони погрузали в своїх гріхах. Все далі і далі люди відходили від Бога, все далі і далі вони не знали Бога. Більшість людей, як говорить апостол Павло, що вони були відмежені, вони були відчуждені на російській мові від життя Божого. Тобто вони були далеко зовсім від Бога. Те, що вони думали, що це Бог, це був зовсім не Бог, і це було навіть смішно поклонятися тому, що ти сам зробив. І приходить час. Приходить час, і я хочу зачитати перше послання до Корінфіан, шостий розділ 16 вірша. Я хотів би зачитати такі слова. Чи ви не знаєте, що той, хто злягається з перелюбницею, стає одним тілом з нею? Тобто апостол Павло, щоб передати якісь певні духовні цінності, він наводить такий відомий приклад для цього міста. Це місто було дуже якби, таке, язичницьке, і якби всі міста були в той час якби, дуже ідолота поклонні. Та історія, та картина, яка, можливо, інші люди жили навіть таким життям, він малює для них спеціально для них. Він говорить, ви хіба не знаєте? Хіба ви не знаєте, що той, хто злягається з перелюбницею, стає одним тілом. Тобто він говорить, як ми всі розуміємо, що він говорить про фізичну таку інтимну близість. Він говорить, він якби хоче навести приклад і порівняння. Хіба ви не знаєте? Ну, Можливо, вони знали це і вони бачили це. і він... Далі продовжує свою думку. Він говорить. Адже сказано: двоє будуть одна плоть. Він починає цитувати Книгу Буття, що ти, хто. Е, це не просто фізична якась близість, це духовна близість. Ти якби в духовному світі ти стаєш якимось одним, не то що тілом, а одним. З одними такими баченнями, з одним духом, ті речі, які, можливо, я не можу передати своїми словами, їм, напевно, ніхто не зможе передати те, що говорить, хоче сказати апостол Павло в цьому вірші. Він говорить, що: а хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Я так задумувався над цими словами останнім часом, що наскільки Бог Він не хотів бути далеко від нас, наскільки Бог він. Він хотів так близько зблизитись з людиною. Ці слова дуже передаються в одній пісні Псалмому, це син мой. Там дуже говориться і описується те, що Бог він не хотів жити за стіною, він не хотів жити за якоюсь завісою. Він говорить апостол Павло, що вони стали одним, становиться, робиться якимсь одним духом. Я не можу сказати, і я впевнений, що апостол Павло не хотів сказати, що Бог він становиться якби, людиною або становиться один дух в нас. В нас ми все одно маємо певні якби, цілі, і в нас це все одно особистість, я особистість і Бог особистість. Але Він на своєму досвіді, він на своєму досвіді передає те, що ми стає, становимося одним духом, якщо, Бог якщо ми зливаємося з Господнім Духом. Я наскільки розумію, що скільки Бог увірив нам і хоче просто зблизитись з людиною. Апостол Павло, я хочу зачитати в цьому посланні, він говорить. В другому посланні до Коринфяна, він говорить такі слова, дуже подібні до цих. Я трохи забув, давно написано. Він говорить такі слова. Він говорить, що ми маємо розум Христів. І ти такий думаєш, що маючи таке дерзновіння, маючи таке дерзновіння, сказати, що ми маємо розум Христів, хто може, хто може судити духовно? Він говорить, що є тілесні, це, що є тілесні люди і є духовні люди. Він говорить те, що про духовного ніхто не може судити, а духовний може судити про все. Тобто він розділяє певних категорій людей, є духовні і недуховні. Хтось духовний він пережив цю близькість з Богом, він може судити про це духовно. Є якась певна територія, де він пережив духовну близькість з Богом. А є люди, які не пережили цієї духовної близісті з Богом. Є люди, як ця вдова, яка можливо. Я не знаю. Чи вона була духовна, але вона правильно відреагувала. Вона вступила вже в духовний в якийсь певний закон. Вона вступила в закон віри. Вона вступила в закон віри, маючи якийсь певний духовний, можливо, досвід, чуючи про Бога, чуючи про ті славні дії, які зробив Бог через цього Іллю. І він говорить, що ми маємо розум Христів, маючи такі обітниці. Я задумувався над цими словами і так задумався, що думав також, що як. Апостоли вони могли написати, наприклад, ті самі послання. Вони не знали, що вони пишуть Біблію, але вони писали послання, вони писали листи і писали навчання до церков. Як може апостол Павло говорити, маючи такі, він описує свої скорботи, говорить про свої поразки, але також про перемоги? Він говорить: але дякую Богу, що завжди дає перемогу в Ісусі Христі. Ти такий задаєшся запитаннями, ну, ну, а як ти знаєш, апостол Павло? Як ти знаєш, що він завжди дає перемогу? Звісно, що з власного досвіду. Він був в таких ось речах, як коли завжди Бог давав перемогу. Ми розуміємо, що ці люди вони написали Біблію, маючи певний досвід спілкування з Богом. Не просто десь щось почули, але мали певний досвід спілкування з Богом. І так само і нам, правильно, щоб реагувати, правильно, щоб жити, правильно, щоб бачити, ми маємо певний мати якийсь духовний досвід. Маємо зблизювати ще більше і більше, більше і більше. Більше й більше, просто більше й більше в духовному житті з Богом. Маючи, маємо Його відчувати, як апостол Павло говорить. Ми маємо зблизуватися духовно. Ми маємо бачити якісь певні цілі. Ми не будемо просто задаватись запитання, що нам робити, що нам діяти. Бог нам сам скаже. Ми маємо, маємо таку владу, ми маємо таку просто перемогу в Ісусі Христі, як апостол Павло говорить. Ми маємо врешті врешт розум Христів, як апостол Павло, маючи дерзновіння і маючи наповнення Духом Святим, таке сказать. Я хочу, щоб в нашому житті ми більше й більше, як апостол Павло, він він, він говорить, що перечисляючи свої страждання, він говорить: але Той, хто Воскресив, Ісуса Христа мертвих, воскресить і нас в останній день. Тобто, дивлячись на. Завжди звертаючи увагу на небесне, завжди звертаючи увагу на духовне, завжди звертаючи увагу на те, що буде, не те, що є, не те, що ми бачимо, а на те вічне. На ті вічні цінності, на ті вічні погляди, на те, що Бог відкривав йому і те, що він переживав. Я хочу, щоб ми також переживали ці речі, і ми просто більше і більше прагнули до духовних речей. Тому що зараз такий час, коли. Ну, ми розуміємо, коли щось болить, ми йдемо в лікарню, а коли не болить, ми не йдемо в лікарню. Зараз час приємний, зараз час добрий, зараз е, ти, який якби, ми почуваємо себе добре, нас ніхто якби, не, не гонить. І нам добре, можна так сказати, фізично, і духовно, і тілесно. Але коли нас зажимають якісь обставини, туди людина біжить. Якщо перечитуючи Біблію, коли Бог хотів приблизити свій народ, Він завжди посилав якісь фізичні проблеми. Він завжди посилав ну, неблагодать, неблагословіння. Він хотів показати, що найди вихід в мені. І зараз розуміючи, що ми живемо в такий час, що ми повинні правильно реагувати, бути в такому духовному стані, щоб хотіти шукати його, хотіти його бажати, тому що нас ніхто нас ніхто не заставляє. Це просто може бути наша реакція. Це може бути наше бажання. Так як апостол, як апостол Петро проповідував, і там покаялось три тисячі людей. А певна частина розійшлася, почула цю звістку. Вони почули, що ці люди покаялись, вони побачили це. Хтось подумав, що вони напилися вина. Хтось думав про це зовсім не духовно, а хтось цьомусь розмітив якісь духовні бачення. І я... Думав, що це просто все залежить від того, як людина відреагувала. Три тисячі відреагували правильно, 3... а певна кількість людей, я не знав, можливо, ще більше, ніж три тисячі, пішла відтуда з нічим. Інші люди правильно відреагували, інші відреагували зовсім неправильно. Я хочу, щоб в нашому житті ми реагували і реагували на певні речі в нашому житті правильно, тобто з духовної точки зору. З духовної точки зору, щоб ми мали бачення Божі, мали цілі Божі і мали бачення Божі. Нехай за все слава буде нашому Богу. Амінь.